студії «України та світу» дізнайтеся в подробицях. В студії Катерина Лисенко. Вітаю і сьогодні в випуску. Наче у концтаборі працівники психлікарні на Одещині повстали проти керівництва через жахливі умови в закладі. Що ж там відбувається? Холодний південь, у Миколаєві опалювальний сезон під загрозою через масові звільнення тепловиків. Чому люди залишають роботу? Досить делікатності у європейських столицях. Поліція жорстоко розганяє екологічні акції. Чи зупинить це активістів? Нова локація для фото. У Бельгії встановили пам'ятник Анні Київській. Що особливого в цій скульптурі? На Одещині збунтувалися працівники психіатричної лікарні. Вони виступили проти керівництва та розповіли журналістам про жахи, які відбуваються у стінах установи. Подробиці розкаже Андрій Анастасов. Тісні палати, ліжка впритул, під брудними матрацами дерев'яні дошки. Тут у переміжку психічно хворі, так звані хроніки, та люди з алкогольною та наркотичною залежністю. Часто густо пацієнти сплять просто по двоє на односпальному ліжку. Це не кадри концтабору з минулого, це сьогодення психіатричної лікарні Білгород-Дністровського. Ну, тому що ці наші хроніки, які повинні мати свою койку і бути під наблюденням, да? Загоняются поближе к туалету, туда, где десятка, девятая, восьмая палата. А алкоголикам у нас все условия. Алкоголики, наркоманы, потому что они платят наличные деньги. Медбрат Флорін Іванов каже, разом із колегами вирішив звернутися до журналістів, бо не вдалося достукатися до керівництва. Головні звинувачення на адресу завідувача відділення. Той, мовляв, масово приймає на лікування алкозалежних, а потім навмисне затягує їхнє перебування у стаціонарі, бо родичі сплачують за медпослуги. Человека в алкогольном состоянии принимают, ему дают купирующую смесь с этими препаратами ненужными. И он может лежать привязанный к кровати двое-трое суток. Мало кто из них возвращается к нормальной жизни после этих препаратов. Медбрат Віталій Гаєвець додає, від такого лікування хворі виснажені, на тілі з'являються пролежні. І скаржиться, пацієнтів у лікарні годують украй бідно, тільки кашами і супами на воді. Чоловік лежить, от ці пролежні, ніхто їх не лечить. Прийде, помазала зеленкою. Ну що таке пролежні? Хто їх зеленкою маже? Прогніває до костей. Чоловік лежить, який вже не витримує серце, його потихоньку уносять. І він віддає Богу душу. Ми прийшли в лікарню. За відділення всі звинувачення відкидає. Стверджує, кількість пацієнтів у палатах відповідає чинним нормам. Власне, як і лікування алкозалежних – обов'язок установи. Стосовно колег, які скаржаться на нього, каже, це особистий конфлікт. Є закон, дозволяючий будь-якому чоловіку обратиться к тому врачу, которому он хочет. Так что мы стараемся не нагружать наше отделение, но по требованию клиента мы иногда делаем, иногда. По требованию клиентов и родственника их. Очільниця лікарні також спростовує закиди і додає, працівники, які звернулися до журналістів, не мають медичної освіти, тож їхні свідчення не варто брати до уваги. Не може молодша медична сестра давати оцінку роботу врача. Молодша медична сестра, можливо, не знає, що знаходиться, які документи знаходяться в історії, які повинні бути обслідування і назначення. Так чи інакше, працівники психлікарні звернулися з відповідною заявою до Білгород-Дністровської поліції. Там нам повідомили, перевірку щодо скандальної інформації вже розпочато. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, подробиці, телеканал «Інтер», Одеська область. Берегти спокій громадян та поважати права кожного. Напередодні відзначення Дня захисника України закликали силовики. Організацію охорони правопорядку під час запланованих із нагоди свята мітингів у Міністерстві внутрішніх справ обговорили очільник відомства Арсен Абаков, голова СБУ Іван Баканов та секретар РНБО Олексій Данілов. Правоохоронці працюватимуть у посиленому режимі, закликають усіх, хто братиме участь у масових акціях, робити це мирно та без зброї. Мільйони на розвиток у Чернівцях упроваджують бюджет ініціатив городян. Це конкурс найкращих проєктів розвитку міста від освітніх і медичних до розважальних. Сума кошторису майже 16 мільйонів гривень, тобто 1% усього бюджету міста. На що витратять гроші, з'ясовували мої колеги.
Парк Жовтневий у Чернівцях називають сімейним. Саме тут полюбляють відпочивати батьки з дітьми. Біля озера, де є гойдалки, каруселі, кав'ярні. Немає тільки комфортної вбиральні. Щоб погодувати малюків, матусям доводиться ховатися в кущі чи вертатися додому. Літом, в принципі, можливо, да, там на вулиці, ну, десь на лавочку присіла, де свободно, трошки зничкарилася, ну, прикрилася, типу, погодувала чи поміняла там памперс, в принципі, нормально. Ну, зараз, допустимо, осінь, зима, це оце, ну, по часиках тук-тук, все, додому побігло, бо дитина має їсти. Таким матусям, як Юлія, взялися допомогти громадські активісти. Розробили проєкт кімнати матері й дитини. У невеликому модульному будинку встановлять панельні столики, санвузли і диван. Вхід обладнають пандусами. Орієнтовно 700 тисяч гривень. Сам будиночок вартує близько 350 тисяч гривень. Це разом з сантехнікою, меблями і всім іншим. Але є транспортування, монтаж, підключення до каналізації, до електроенергії. Тому ми заклали таку суму, щоб вже точно, ну, і щоб вдалий, гарний вийшов проект. А це Артем. Його ідея – створити в Чернівцях майданчики для вигулу собак. Зі спеціальними знаряддями, тренажерами та зонами відпочинку. Переконаний, місту необхідно щонайменше 6 таких ділянок у кожному районі. У нас в Чернівцях передбачено 27 місць для вигулу собак. А, на жаль, жодне з них не пристосовано для того, щоб там можна було вигулювати собаку. Часто між чернівчанами виникають конфлікти в тому, що хтось не задоволений тим, що собак десь не там вигулюють. Тому в мене виникла ідея подати проект на бюджет участі. Втілити мрії і Анни, і Артема можна, переконані в міській раді. Саме для таких проєктів і організували бюджет участі – конкурс найкращих громадських ідей. Цього року заявки подали більше як сотня учасників. Серед запитів містян – ремонти доріг і тротуарів, закупівля медичного обладнання, оснащення шкіл. Спрямованість проєктів на особливо не змінилась, просто вони стали якісь більш такі комплексні, масштабні, цікавіші. Тут більш детально це все роз'яснюють, але цікаві, всі дуже цікаві проєкти. Найкращі ідеї організатори розділили на кілька декатегорій – малі з бюджетом до 700 тисяч гривень і великі – до 3 мільйонів. Голосування відбувається онлайн. Далі – справа за виконкомом і профільними департаментами. Саме з останніми часто виникають проблеми, констатують експерти. Розпорядники бюджетних коштів, вони все ж таки не поспішають окремі департаменти, скажімо, як департамент містобудівного комплексу, які люблять там по 3 роки будувати спортивний майданчик, чи інші департаменти, вони все ж таки відносяться трошки, ну, я б сказала, легковажно до цих проєктів. На 4-й рік вони так і не зрозуміли сутність самого цього процесу, тому що саме проєкт бюджету ініціатив дає можливість владі зрозуміти, що хвилює мешканців на дану хвилину. Щоб проєкт було реалізовано, його мають узяти на баланс. Це можуть бути окремі організації або ж цілі департаменти. Автори задумів сподіваються, цього року представники влади підуть їм на зустріч. І в Чернівцях з'явиться чимало нових місць для відпочинку та оздоровлення. Голосувати за найцікавіші ідеї можна до 24 жовтня. Артем Антоненко, Ольга Паламарюк, Ігор Ріга. Подробиці телеканал «Інтер», Чернівці. Опалювальний сезон у Миколаєві під великим сумнівом. Працівники найбільшої теплогенерувальної компанії кілька місяців не отримують зарплатню та масово звільняються. Готувати господарство до зими нікому. Як не зірвати подачу тепла, розпитувала Марина Михайловська. Юрій Васильович – майстер із 20-річним стажем у тепловій галузі. Робота, каже, важка, непередбачувана та відповідальна. Якщо, значить, случається якийсь порив, то майстер – і бригадир ось тут повинен бути. Це, як правило, в будь-яке час, в отопительне, 2 години ночі, час, мені завжди дзвонять і майстеру, і начальнику. Особливо багато завдань перед початком опалювального сезону. Треба підготувати теплотраси і котли, провести поточний ремонт. Зараз це робити майже нікому. Працівники звільняються через невиплату зарплатні. Юрій Васильович залишається, бо на саму пенсію не проживе. У нас раніше ремонтників було 32 чоловіка. Буквально ще года 3-4 назад. Зараз їх 10. Ви розумієте? Ну, навіть 11 чоловік, якщо точно. Трас у нас дуже багато. Ви представляєте, скільки трас двом слісарям должно це все испытати літом в ремонтний період, гідравліку зробити, ремонти зробити. Ми в цьому році, як ніколи, у нас дуже багато ремонту. Молодь на підприємстві не затримується. Працюють здебільшого пенсіонери. Цього року працівники «Миколаївоблтеплоенерго» отримували гроші лише двічі. Без зарплати люди не можуть. В магазині безплатно не дають. Розумієте?
треба йти купити щось. В Миколаїв облтеплоенерго нарікають. Мають не лише борги і зарплатні, але і за електроенергію. У нас задовженість по зарплаті 3 місяці. Зрозуміло саме тому, що у нас економічний необоснований тариф. У нас тариф мінус 30% від норматива. Різниця в тарифах на сьогодні 203 мільйони. Зараз ми працюємо над пересмотром тарифа. Керівництво комунального підприємства розраховує на допомогу міста. Ще торік у фінансовому плані просило виділити для них 60 мільйонів гривень. Та в бюджет цих коштів не заклали. Через загрозу відключення електроенергії через борги депутати надали частину грошей. Тепер, за словами директора, підприємству бракує ще 32 мільйонів. Таких коштів місто немає. Вся галузь теплоенергетики в Україні знаходиться у доступному становищі фінансово. Це спричиняє багато чинників. Насамперед, те, що в нашій державі перестало існувати де-факто поняття компенсації різниці в тарифі. І якщо в бюджеті було б, за досвідом інших міст, передбачено на цей період фінансування, то не було б проблем з заробітною платою. На 1.10.2019 виконання бюджету складає 102%, тобто перевиконання більше 5 немає, додаткових коштів немає. Це можливо тільки за рахунок перерозподілу коштів між головними розпорядниками. Де взяти гроші для Миколаївоблтеплоенерго, міська влада поки що не знає. Депутати провели на підприємстві робочу нараду. Тим часом тепловики підраховують, скільки ще їхні сім'ї можуть витримати без зарплатні. Марина Михайловська, Олексій Уманський, подробиці, телеканал «Інтер», Миколаїв. Аграрії підраховують зібраний урожай. Уже зрозуміло, чого буде доволі, а чого не вистачатиме. Через посушливе літо схід України залишився без власної картоплі та яблук. Що вродило, а за що цієї зими доведеться викласти кругленькі суми, аналізувала Світлана Шакера. На харківському ринку за кілограм картоплі правлять від 13 до 18 гривень. Продавці кажуть, вибір невеликий, бо не вродило. Ні на Харківщині, ні в сусідній Сумщині. Тож улюблений овоч везуть з-за кордону. Білоруський много на лінії. У нас нет картошки, но і білоруський. Вибір менше, звісно. Вибір і качество хуже. Хуже, так. Чуть-чуть хуже. В прошлом году лучше было, качественнее и больше было картошки. Что будет дальше, никто не знает пока. Про те, що картопля буде дорогою через неврожай, фермери попереджали ще влітку. Не було дощів. Коли вона цвіла і зав'язувалася, дощу не було. І вийшло, що зав'язь є, але дуже маленька. І червень, липень, серпень – нема дощу, нема картоплі. Чиновники запевняють, без картоплі не залишимося, а згодом обіцяють ще й ціну знизити. Якщо говорити про потребленні, то вал, який необхідний населенню, його достатньо. А от якщо говорити про товарному, ми ж не хочемо покупати мелку, да? Ми хочемо купувати щось крупне. От товарного менше. Сьогодні почали завозити картофель з Білорусі, і тому ціна на неї росте, і якийсь одразу починається вокруг цього ажіотаж. Я думаю, що трохи підуспокоїться, зараз всі заготовлять на зиму, і ціна почне потихоньку опускатися. Не доріть цього року на Харківщині і яблук. Їх привозять з інших регіонів. Посмотрите, який у нас асортимент. Вот, флорина, дуже сочна. Сладкая. Вот гала сладенькая. И вот это чемпион, вот это гала. Это яблоко с грушей. Это вот такой у нас ассортимент. Все по 20. Яблочки вкусные, сочные, сладенькие. Та ціни вже в півтора раза вищі за торішні. По 25 гривен кілограм. Ну, дітям вітаміни. Приходиться брати. Не вродила і гречка, не було дощів. Та й сіють її фермери дедалі менше, бо невигідно. Охочіше засівають кукурудзою та соняшником. Цих культур зібрали рекордні врожаї. Світлана Шакера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал «Інтер», Харків. Реконструкція Шулявського моста у столиці триває. Уже завтра встановлюватимуть ще один прогін шляхопроводу над проспектом Перемоги. Про це заявив київський міський голова Віталій Кличко. За його словами, сьогодні голландські фахівці піднімають конструкцію і готують її до переміщення. Доки тривають підготовчі роботи, рух проспектом Перемоги відкритий. Сьогодні вночі ми перекривали проспект Перемоги, тому що це було пов'язано з перенесенням тролейбусних ліній. Завтра в день, зараз представниками голландської компанії, яка домкратами піднімає всю конструкцію і зможе приєднати вже конструкцію
поставити на опори над проспектом Перемоги. Зараз для того, щоб незручності не було, відкрили рух транспорту по проспекту Перемоги. Завтра з 12 години проспект Перемоги буде прикритий. Я вибачаюсь перед водіями. У Бельгії відкрили пам'ятник Анні Ярославні, дочці великого князя Київського Ярослава Мудрого. Скульптуру встановили у старовинному містечку Орлон, де майбутня французька королева Анна зупинялася до шляху до Франції. Олена Примович була на події і розкаже більше. Монумент Анні Київській, так її називають у Європі, в Орлоні встановили на мальовничому пагорбі поряд із входом до старовинного замку. Саме тут, за словами українських істориків, у далекому 11 столітті зупинялася наймолодша донька князя Ярослава Мудрого, їдучи на своє весілля до Франції. З Києва через Краків, Прагу, Відень, прекрасні міста в Німеччині, такі як Регенсбург. А в Орлоні збереглися, і на той час, коли Анна була тут, діяли римські терми. Бо Орлон – це древнє римське місто. І в цих термах вона приводила себе вже в порядок для того, щоб на кордоні Франції зустріти свого чоловіка. Ідея позначити шлях Анни Ярославни монументами у культурного громадського діяча Федора Баландіна виникла ще 6 років тому. Скульптури Анни тепер стоять у Києві, Тулузі, Орлоні. Попереду ще Краків, Прага, Лінц і Регенсбург. Для нас було дуже важливо зробити певний модерний український проєкт, який би привертав увагу не тільки українців, та, а і європейців. І уявіть собі цей шлях, який триває від Парижу до Києва, ці родини і французів, і бельгійців, які будуть рухати цим шляхом, які будуть чекінятися, селфіться біля цих пам'ятників. Дівчинка у віночку з квітів і з грубою книжкою в руках. І хоч в подорож княгиня вирушала дещо старшою, ніж вилив у бронзі скульптор Костянтин Скритуцький, дитячий вік символізує її сміливість. Це такою, якою пам'ятає її київські стіни. І саме в Києві вона була такою. Але оскільки вона була дочкою найосвіченішого князя всієї Київської Русі, вона була однією з найосвіченіших з усіх королевських родин Європи того часу. І саме тому вона везла з собою Євангеліє. У Францію княгиня приїхала, чудово знаючи латину і давньогрецьку. Швидко здобула повагу і визнання. І після смерті чоловіка, французького короля Генріха І, фактично керувала державою. Бургомістр Орлону так докладно переповів історію Анни Київської, що українському послові лишилася дрібниця – навчити правильно вимовляти «Київ», не «Київ». Так, мені казали, що я неправильно вимовляю. Київ. Київ. Окей, Київ. Питання принципове, каже український посол у ЄС Микола Точеський, бо Україна бореться за повернення своєї історії. Це демонстрація серйозності намірів України не лише історично повернутися до Європи, бо географічно ми в ній, а продемонструвати, що історія буває різна, а саме головне, ми маємо мати правдиву історію. Українські дипломати тим часом наголосили, Анна Ярославна була французькою королевою ще за 100 років до заснування російської столиці – Москви. Тож пам'ятник нагадує про її українську приналежність. Вона дає можливість показати європейцям, що ми є нація з глибинною історією, що ми є нація з глибинним корінням і що ми пов'язані з Європою. Мати таку частиночку України ще й тут на такому гарному місці, це дуже відоме місто Сан-Дона. Тут дуже гарна церква на горі, звідси видно вид на весь Орлон і дуже багато людей приходить сюди гуляти. Ну а міська влада Орлону сподівається, що шляхами Анни Київської зацікавиться більше людей і запрошує українців в гості. Олена Абрамович, Олексій Шматов. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». У Сирії тривають сутички турецьких військових із курдами. Обидві сторони повідомляють про свої успіхи. Дані про втрати мають великі розбіжності. Наразі зрозуміло одне. На території Сирії розгорівся новий повномасштабний конфлікт. Антон Годліб продовжить.
Дані з районів бойових дій украй суперечливі. Джерела Ванкарі повідомляють про успішний наступ. За їх даними, армія захопила стратегічно важливе місто Рас-ель-Айн, знищивши безліч бойовиків. За повідомленням курдів, більша частина населеного пункту, як і раніше, під їх контролем. Там точаться вуличні бої, турки зазнають втрат у людях і бронетехніці. Разом із турецькою армією проти курдів борються загони сирійської опозиції. Стався перший інцидент і за участю американських військовиків. Позиції їх спецпризначенців потрапили під вогонь турецької артилерії. Обстріл був таким потужним, що загін не зміг евакуюватися і запросив підтримку з повітря. Ніхто не постраждав, а удар у відповідь командування контингенту США вирішило не завдавати. Інакше ситуація стала б неконтрольованою. Дональд Трамп після цього лише підтвердив свій намір вивести військових із зони бойових дій. Це 30 кілометрів, смуга вздовж кордону Туреччини. Курди прагнуть виїхати, і це добре. Нехай у них будуть свої рубежі. Але не думайте, що наші солдати повинні охороняти кордон між Туреччиною і Сирією наступні 50 років, якщо ми в змозі захистити межі власного будинку. Анкара демонструє рішучість довести справу до кінця, ліквідувати курдський анклав біля свого кордону. За деякими даними, сирійських біженців, яких у Туреччині вже кілька мільйонів, після закінчення операції переселять туди. У Ердогана винятково вигідна ситуація. Фактично його нікому зупинити. Це міг зробити тільки Білий Дім, але він явно дистанціюється від проблеми, обмежуючись лише застереженнями. Якщо Ердоганові вдасться вирішити курдську проблему, для турків він стане кумиром. Шансів у курдів майже немає. Вони наче у лещатах, затиснуті у вузькій смужці землі між загонами сирійської опозиції та турецькими військами. Найбільше, що вони можуть, спробувати завдати туркам важких втрат, щоб змусити їх припинити операцію. Незважаючи на словесний осуд дій Туреччини з боку арабських країн, Америки та Європи, фізично втручатися у конфлікт ніхто з них не хоче. По суті, курдів лишили на призволяще. Єдиний їх союзник, Ізраїль, нічого вдіяти не може. Для цього потрібні спільні кордони, та й політична ситуація всередині країни залишається нестабільною. Антон Готліб, Сергій Ауслендер, подробиці. Близькосхідне бюро телеканалу «Інтер». Японія потерпає від найпотужнішого за останні 60 років тайфуну. Загинуло понад 20 людей. На допомогу рятувальникам довелося залучити військових. Більше знає Катерина Кравець. Зі зливами та ураганним вітром. На Японію налетів тайфун Хагібіс, у перекладі швидкість. Спочатку стихія обрушилася на узбережні райони на південному заході від Токіо, а тепер просувається на північ зі швидкістю 225 кілометрів за годину. Відомо про щонайменше 24 загиблих і ще півтора десятка зникли безвісти. Багатьох смерть застала у власних помешканнях, коли їх накрило землею внаслідок суву ґрунту. У префектурі Тотігі жінка впала в канал і потонула. Ще одного 60-річного чоловіка знайшли мертвим у затопленій квартирі в Кавасакі. Вода піднялася майже до стелі. У будинку все перемішалося. Зараз там, як у пральній машинці. Я спочатку побіг до родичів, вони живуть неподалік. Залишився у них, та вода прибувала, і там теж стало небезпечно. Зрештою, нас витягли рятувальники і на човнах переправили у безпечне місце. Зараз я у друзів. Через загрозу повеней та сувів ґрунту свої домівки змушені були залишити понад 7 мільйонів жителів. Знеструмлені майже 300 тисяч осель. Скасовано понад 1000 авіарейсів. Не працює залізниця. На допомогу постраждалим, які опинилися у водній пастці, відрядили більш як 70 тисяч рятувальників. Також довелося залучити 30 тисяч військових. Перше, що побачив уранці, кілька гелікоптерів, що кружляли над нашим будинком. Дивне видовище. Певне, вони просто перевіряли обстановку. Такі великі тайфуни, як цей, зазвичай трапляються дуже рідко, раз на кілька десятиліть. Але в наш час, через зміни клімату, такі масштабні природні катаклізми траплятимуться дедалі частіше. Можливо, кожне десятиліття. Окрім того, довелося скасувати заплановані на сьогодні спортивні заходи. Гран-прі Формули-1 та матчі Кубка світу з регбі між збірними Англії, Франції та Італії, Нової Зеландії. Поки що в Японії не беруться підраховувати збитки від стихії. Країна ще не оговталася від попереднього тайфуну Фоксай. Той, хоч і був слабший, устиг минулого місяця пошкодити майже 30 тисяч будинків. Катерина Кравець, подробиці телеканал «Інтер».
Масовими арештами скінчилися кліматичні протести у Франції, Бельгії та Великій Британії. Екоактивісти проводять акції непокори по всьому світу. Світлана Чернецька відстежує ці події. Холодним струменем із водометів розганяли екоактивістів у Брюсселі. Це вперше повстання проти вимирання організувало акцію протесту в бельгійській столиці. Закінчилася вона застосуванням грубої сили. Людям заламували руки, тягли по землі, бризкали на них перцевим газом і загалом не надто церемонилися. Бельгійська поліція арештувала близько 300 людей. Чимало протестувальників провели цю ніч за ґратами. Ми не поводилися жорстоко і перебували в зоні, де дозволена демонстрація. Тобто реакція на наші дії була геть неадекватною і непропорційною. Нащо було відповідати такою жорстокістю на мирну акцію? А це вже Франція. Тутешня поліція теж ставиться до протестувальників неделікатно. Людей розігнали, щоб звільнити проїжджу частину. Кілька годин екоактивісти блокували автомобільний рух навпроти будівлі парламенту. Ще понад сотню людей заарештували в Амстердамі. Ті перекрили один із мостів у центрі. У Лондоні кліматичні акції відбулися одразу в кількох місцях. Люди блокували офіс нафтового гіганта Shell, рибний ринок Білінсгейт, а також масово пройшли центром столиці. Мій син брав участь у квітневих протестах. Був тоді заарештований. Я дуже ним пишаюся, адже він відстоює свою позицію. Знаю, що арештів більше, тож сподіваємося, що це приверне ще більше уваги до такого важливого питання. Без затримань і тут не обійшлося. Зокрема, до рук поліції потрапила навіть бельгійська принцеса. 63-річну доньку короля Леопольда III протримали у відділку 5 годин. Щоправда, відпустили без висунення звинувачень. Група повстання проти вимирання вимагає негайних дій для боротьби з кліматичними змінами. Насамперед, знизити викиди вуглецю в атмосферу. Смертельно білі обличчя та криваво-багряне вбрання. Цей образ вже став символом протесту. Точнісінько, такі ж символічні образи, як у Лондоні, на іншому кінці світу, в Австралії. Кліматичні активісти окупували один із сіднейських пляжів. Розповідали прогнози науковців щодо кліматичних змін. Масові протести проходять по всьому світу. Від демонстрації активісти переходять до акції громадянської непокори. Тобто протести залишаються мирними, але спричиняють чимало незручностей. Зокрема, із понеділка у багатьох містах Європи та світу блокуватимуть автомагістралі. Мовляв, лише так змусять владу діяти. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер». Чому обвалився готель у Новому Орлеані, яку нову тактику придумали протестувальники у Гонконгу та чим здивував туристів круїзний лайнер у Греції? Про це та інше далі у нашому огляді. У Новому Орлеані обвалився недобудований готель. Щонайменше двоє людей загинули, більш як 20 – поранені. За даними місцевих ЗМІ, усередині перебувало 45 осіб. Через обвал пошкодило також прилеглі будівлі. Причини трагедії встановлюють. Інженери кажуть, загроза ще не минула. Побоюються, що може впасти кран, встановлений біля зруйнованої частини готелю. 10-й день тривають протести в Еквадорі. Люди невдоволені економічними обмеженнями, запровадженими урядом президента Леніна Морено. До режиму економії вдалися на вимогу Міжнародного валютного фонду, що вимагає реформ у країні. Мітингарі зводять барикади і розпалюють вогнища. Поліція відповідає сльозогінним газом. За понад тиждень акції непокори у столиці Кіто загинули щонайменше 5 людей. Більше як 1000 поранені, стільки ж заарештували. Тривають демонстрації і в Гонконгу. Почалися вони ще кілька місяців тому через закон, що дозволяє екстрадувати засуджених у Китай. Через протести влада поступово пішла на поступки. Та мітинги поновилися через заборону носити маски. Цього разу молодь масово збиралася в торгових центрах, але втікала до приїзду поліції. Кількох учасників акції силовики встигли заарештувати. В одному з парків на пагорбі Ліон Рок мітингарі встановили 3-метрову статую свободи. Вона зображає учасника протесту в масці та шоломі. У такий спосіб громадяни показують, що планують протестувати і надалі.
Сидячий протест у Барселоні. Кілька десятків людей зібралися на одній зі станцій метро. Поліція оточила їх, згодом кількох учасників затримала. Мітингарі підтримують каталонських політиків, що 2 роки тому організували референдум за незалежність регіону. Тоді «за» проголосувало 90% виборців, але Мадрид вважає волевиявлення незаконним. Лідерів сепаратистів ув'язнили. Невдовзі суд має винести вирок. Швейцарець Дані Арнольд встановив новий світовий рекорд з вільного альпінізму. Він видерся на скелю Тречіме в італійських Альпах за 46 хвилин. І зробив це без страховки. Гору називають однією з найскладніших для альпінізму. Щоб підготуватися до рекорду, Арнольд тричі піднімався на неї з підстраховкою. Більше новин, як завжди, на нашому сайті. Подробності UA в прямому ефірі. Побачимося вже завтра. Я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.